Фестивалі для нас – це форма популяризації того, що ми робимо. Робимо таким чином якийсь внесок в популяризацію нашого міста, яке дуже любимо і цінуємо. Кам'янці фестивалі, як це не дивно, як це не странно, вже майже десятилітня історія, але вони все ще розвивають. Тому що дуже є багато, куди йти, чого хотіти. Терегерой, яку от фактично зараз є бажання, є надія відроджувати заново, тому що це самий успішний проєкт, який в Кам'янці був. Працюючи над зведеною статистикою музею за останні 10 років, раз в цьому переконався. Ті показники, той ріст туристичного попиту, популярності туристичної Кам'янця і в інтернеті, і конкретно по людях, які сюди приїжджали, в роки Терегероїки він не повторений до сих пір навіть приблизно. People.